Fiat 127 передньопривідний автомобіль класу Суперміні італійської компанії Fiat. Був представлений в 1971 році як заміна Fiat 850. Виграв номінацію «Європейський автомобіль року» в 1972 році. В 1983 році на європейському ринку його замінив Fiat Uno, хоча в деяких європейських країнах модель в максимальній комплектації Super продавалась до 1987 року. В Аргентині виробництво тривало до 1997 року. Модель була розроблена Pio Manzo. Всього було продано близько 4 мільйонів 500 тисяч екземплярів Fiat 127. Вітаю глядачів. І сьогодні ми подивимося машинку з польської журнальної серії «Культове авто». Аналогічно, як виходили у нас «Автолегенди СССР». Тільки в польських журнальних серіях йшла чуть-чуть краща якість, акуратніше були зібрані машинки, якісніші. От, подивимося сьогодні Fiat 127P. Ось він до мене прийшов недавно тільки, прислали мені. Так зовнішньо оглянув нормально, нема ніякого браку ніби. Зараз розкриємо. Подивимося, як в нього справи. Ще глянемо, тут написи йдуть ці польською, чеською, мовами ще якоюсь, не знаю, яка то румунська, можливо. Ось знизу наклейка магазину. Ну, давайте її відкриємо. Подивимось. Ось такий у нас Fiat. Так, щітки лобового скла окремою деталькою йдуть. Бокове дзеркало окрема деталька. Передня світлотехніка, фари, підфарники, там габаритні вогні і повороти окремі детальки. Сектори поворотів профарбовані помаранчевим кольором. Повторювачі поворотів на крилах вже вилиті разом з кузовом і просто профарбовані фарбою. Бампер окрема деталька. Разом з бампером вилита табличка з номером. Номер профарбований, просто і номер написаний. Видно, не видно фокусу. Нема автофокусу чомусь. Так, ручки на двері також вилиті разом з кузовом, профарбовані. Тут горловина баку, кришечка, що закриває його. Вона зроблена, здається, окремою деталькою, срібним кольором профарбована. Так, задні стопи, окремі детальки. Тут же сектори не розділені. Де поворот, де стоп. Все червоного кольору. На багажнику є напис 127P. Тут під замок багажника, тобто, профарбований.
наклеєний тут номер ззаду також. Зроблено непогано, не бачу ніяких недоліків, як для журнальної серії піде. Тут напис знизу на дні FIAT 127P, Made in PRC, простенькі дотики. Тільки видно імітацію, що тут коробки передач чуть-чуть. І все, кардан, тут глушник ззаду, чуть-чуть видно. Так машинка гарна, мені сподобалась. Серії міні. Ось так, давайте подивимось її ближче. Сьогодні у нас на огляді була машинка з журнальної серії «Культове авто» FIAT 127P. Дякую за увагу, до нових зустрічей.